Вийшов на двір покурити. Було це під обід. Чую голос недалеко, гукає щось сусід. «Їдь, Григорович, дивіться!» Зве сусід Микола. Не повірите, та сам я зробив дровокола. Я підходжу ближче. Що ж це? Очам не повірив. Щось крутиться на валику, схоже на сокиру. Дивина і слів немає. Та й що тут казати? Вже не треба цю сокиру навіть в руки брати. А машина супер-пупер, свою справу знає. Встигає лишень підставляти, а вона рубає. Я також із ним радію. Він людина слова. Обіцяв, що мені також порубає дрова.